Христос рождається! Всечесні отці, дорогі браті і сестри! Сердечно вітаю вас з праздником Христового Рождества! Сьогодні вся Вселенна, об'єднуючись з хором Небесних Сил, згадує ту подію, яка сталася більше 2000 років, коли в невеликому місті Вифлеєм зазвучали ангельські голоса, які сповістили про воплощення Божого Сина і, прославляючи Його на землі, співали «Слава Вишній Богу, і на землі мир, чоловіці благоволення». Сьогодні ми згадуємо подію, яка з'єднала небо і землю, ту подію, яку чекало людство багато тисячоріч. І дошедши до страшного духовного упадку, люди нарешті дочекалися Месію, який зійшов з неба, примирив людство з Богом і Отцем і дарував нам божественне откровення Євангелія, живши серед нас. Він показав нам той шлях, який указує людині путь до неба, до вічності, до нетлінного, блаженного і доброго життя. Христове Різдво для кожного християнина є якби центром святкувань, тому що родився той, якого прославляє Свята Церква Христова, той, якого величає на протязі цілого року в річному крузі богослуження, святкуючи всі свята, які пов'язані з земним життям, з Вознесінням, Воскресінням Христа Спасителя. Але все починається, звичайно, з Різдва. Різдво Христове для кожної людини являється торжеством Духа, тому що ми знову і знову переносимося своїми думками в невелику стоянку, в невелику печеру, де на сіні возлягав той, хто сотворив небо і землю. Як же світ прийняв Христа Спасителя? Як світ прийняв воплощення того, якого так жадала людська природа? Прийшедши в Святий Град Єрусалим, не нашедши місця серед людей, які не прийняли Пречисту Діву Марію з праведним Іосифом, вони вимушені були піти за місто, і там сталася подія славного Христового Різдва. Волхви, які прийшли поклонитися Христу Спасителю з країн різних, вони не мали Христа, не знали Його. Вони прийшли з країн, які не були осяяні особим благовістям про пришестя Христа Спасителя. І тільки по откровенню Божественному вони побачили зірку, яка вказала їм на місце в Святому Граді Вифлеємі. Вони подарували Господу Спасителю дари і поклонилися йому перші разом з пастушками, як царю і Богу. Для того, щоб зрозуміти саму тайну воплощення Христова, досить подивитися і прочитати оприділення катехизису про спасіння людської душі, про воплощення Божого Сина. Катехизис пише, що Господь так возлюбив мир, що, як пише Євангелія, віддав Сина свого єдинородного, щоб кожен віруючий у нього мав вічне життя. Зверніть увагу, не прийняв народ тоді Христа, не прийняв Його Святий Град Єрусалим, людське єство отвергло істочник блага і життя. Але любов Христова настільки була велика, що навіть розп'яття своїм творінням Сина Божого на Голгофі не помішало виконати ту місію Христа Спасителя, поділившись своєю всещедрою любов'ю і благодаттю з кожною людиною, яка живе на землі. Дозвольте знову і знову привітати вас святом Христового Різдва. Нехай в кожний дім засяється зірка, яка показала нам, нашому народу, який возлюбив Христа, прийняв хрещення в ім'я Тройці Пресвятої. Нехай вона сяє кожну душу, і радість духовна наповнить кожне серце віруючого Христа Спасителя, родившогося в Вифлеємі Іудейському. Боже, всім вам благословіння, кріпості, милості Божої, веселих свят. І нехай Господь, який бачить серце кожної людини, любов до Нього, зігріє своїм благодатним теплом кожну християнську душу, яка вірує в Нього як свого Спасителя. Христос рождається! Славімо Його! Породила у вертепі нам Христа.
Христос рождається, славімо Його. Дорогі брати і сестри у Христі, шановні телеглядачі, ми розпочали 2013 рік і святкуємо величезне свято Різдва нашого Спасителя і Господа Ісуса Христа. Рождество є одно з найбільших християнських свят. Багато людей приходять до своїх рідних домівок, щоб бути разом з сім'єю. І дійсно, Рождество є свято сім'ї, тому що ми маємо перед собою святу сім'ю, святу родину, яка прийняла дитину. Ісус народився в родині. За дуже таких трудних обставин, коли пречиста Діва Марія, мати, є змушена йти зі своїм обручником, який в людських очах представляв того земного отця і який виконував цю роль святим Йосифом довгі кілометри з Назарету у Віфлеєм, де наш Спаситель народився, і потім утікати перед злобою людей в далекий Єгипет. І це не було на модерних средствах, але пішки чи на тому осліку, на якому вони пройшли ці довгі дороги. Але ця родина зберігається в єдності і любові. І зробила все для того, щоб зберегти життя дитини. І перед народженням, і потім, коли загрожують зовнішні вороги, коли погрожує на життя цар і род. І я думаю, що ця сім'я є великим прикладом і сьогодні для наших сімей, щоб з Божою допомогою зберігати єдність і зберігати життя дитини, прийняти дітей. Цей рік є також роком, коли згадуємо 1150 років початку місії святого Кирила і Методія між слов'янами. І також Україна згадує 1025 років від хрещення Володимирського у Києві. Святіший отець Бенедикт XVI оголосив цей рік роком віри для Вселенської Церкви. І ми маємо шукати нових способів, як проголошувати Євангеліє у сучасному секуларизованому світі. І це завдання доторкається всіх християн, не лише єпіскопів, священників, але всіх, які покликані жити в Церкві. І тому бажаю, дорогі брати і сестри у Христі, щоб цей рік був дійсно роком віри в наших сім'ях. Бажаю всім батькам, щоб були добрими свідками Євангелія для своїх дітей. Бажаю, щоб наші діти мали можливість пізнавати християнську віру у своїх церквах, у своїх парафіальних спільнотах. Тому що це є дуже важливо, щоб кожна парафіальна спільнота була тим місцем, де народжується віра. Щоб наші спільноти парафіальні жили теж в єдності і любові і давали приклад, який буде притягувати і тих, які заблукалися від стада Христового. Нехай Боже благословення сніде на всіх вас і супроводжує вас, дорогі брати і сестри у Христі, дорогі телеглядачі, у всьому 2013 році Господньому. Христос рождається, славіте Його!
Вітаю вас, дорогі наші краяни! З Різдвом Христовим і Церква Християн Віри Євангельської, і я, її представник, бажаю Божого благословення в святкові дні. Нехай мир Божий, Його ласка і любов посітить домівку і кожне серце наших дорогих людей, християн. 2000 років тому назад відбулося народження Ісуса Христа, коли імператором Риму був кесар Август, а царем Палестини Ірод Великий. Звістку про народження Ісуса Христа принесли ангели з неба, які вітали пастухів, які стерегли свої отари такими словами. Бо сьогодні в Давидовому місті народився для вас Спаситель, який є Христос Господь. А ось вам ознака: дитину сповиту ви знайдете, що в яслях лежатиме. І ось раптом з'явилася з ангелом сила велика небесного війська, що Бога хвалили та й казали: «Слава Богу на висоті, і на землі мир, у людях добра воля». Цим великим святом на нашу землю прийшло благословіння і надія, бо Син Божий відкрив дорогу до Небесного Отця, ставши її посередником, ходотаєм і ціною спасіння за людські гріхи. Ісусу Христу після Його народження принесли дарунки із сходу мудреці – золото, ладан та смирну. Золото – як царю, смирну принесли як священнику, і ладан – як пророку та жертвенному агнцю. Дорогі наші друзі, який дарунок принесемо в ці святкові дні ми для того, хто народився і прийшов на нашу землю? Він бажає від нас, перше, покаяння, друге, побожного, чистого життя та послуху Його вічному та незмінному слові. Подарімо любов до Господа і один до одного. Це найкращі подарунки, які ці святкові дні ми можемо принести Небесному Царю Ісусу Христу. Божого благословення вам, миру, злагоди, любові, і нехай Господь поблагословить вас, дорогі наші краяни, із святом Різдва Христового. В тій стороні були пастухи, які пильнували на полі і нічної пори вартували отару свою. Аж ось ангел Господній з'явився коло них, і слава Господня осяяла їх, і вони перестрашились страхом великим. Та ангел промовив до них: «Не лякайтесь, бо я ось благовіщу вам радість велику, що станеться людям усім. Бо сьогодні в Давидовому місті народився для вас Спаситель, який є Христос Господь. А ось вам ознака: дитину сповиту ви знайдете, що в яслах лежатиме». І ось раптом з'явилася з ангелом сила велика небесного війська, що Бога хвалили і казали: «Слава Богу на висоті, і на землі мир, у людях добра воля». Для нас родив Спаситель, Божий Син з небес зійшов. Вістка ця прийшла на землю, в яслях місце він знайшов.
зірка сіяла людям, звіщала добру новину, небо співало, спас Ісус родився нам, спас Ісус родився нам. Зірка сіяла людям, звіщала добру новину, небо співало, спас Ісус родився нам, спас Ісус родився нам. Пастухи були у полі, з неба ангел їм звістив, ангелів співав. Слава вишні полуси, зірка сіяла людям, звіщала добру новину, небо співало, спас Ісус родився нам, спас Ісус родився нам. Зірка сіяла людям, звіщала добру новину, небо співало, спас родився нам, спас Ісус родився нам. Христос народився, славімо Його, і радість велика по землі. Ісус народився, слава Йому. Ось для нас родив Спаситель, Божий Син з небе. Прийшла на землю, в яслях місце він знайшов. Зірка сіяла людям, звіщала добру новину, небо співало, спас Ісус родився нам, спас Ісус родився нам. Зірка сіяла людям, звіщала добру новину, небо співало, спас Ісус родився нам, спас Ісус родився нам. І тисячі років минуло, як радість з небесна прийшла, Син Божий прийняв людське тіло, щоб з ним була наша душа. В небо хай лине хваління, нам народилось дитя, в ньому ми маємо спасіння, маємо вічне життя. Вся Україна співає, нині кругом торжество. Друзі, і ми вас вітаємо славним Господнім Різдвом. Вся Україна співає, нині кругом торжество. І ми вас вітаємо славним Господнім Різдвом. Тіштеся, щиро співайте, слава Ісусу Христу. Ми на землі сповіщайте, Бог дав нам радість святу. Друзі, і ми вас вітаємо славним Господнім Різдвом. Вся Україна співає нині кругом торжество. Друзі, і ми вас вітаємо славним Господнім Різдвом.
небі, нині кругом торжество. Друзі, і ми вас вітаємо славним Господнім Різдвом. Вся Україна співає нині кругом торжество.